Коли перший раз бахнуло, в нас шифер розбило. Включилась сирена, і Олежик пішов маму отягувати від вікна. Ракета без свиста бабахнула, і маму убило, а брата посікло. Діти доставлені нам до нас в стані середнього ступеню важкості з наскрізною раною правого плеча, з множинними саднами, забоями. Цьому хлопчику круто повезло, тому що декілька б міліметрів уламки потрапляли б в вільну черевну порожнину і пошкоджували б внутрішні органи. Богдане, ну, мусимо ми то якось пережити.